А там буде дуже холодно. Ти крупний вже це має. Все, боец, готов. А ты будешь такие разбить? Ласка, заходь. Так кто я бажающий, может быть, у тебя. Я думаю, що це буде одне з найцікавіших майданчиків. Хто перевозить, транспортує. Да. У мирному житті. Але коли... Це дуже важливо, коли ми відчуваємо на собі відповідальність за наше майбутнє, за майбутнє нашої держави. І це крок для того, що виховання наших дітей, нашого майбутнього покоління, надання їм професійних навичок, а саме головне – поваги до праці, поваги до зароблених грошей і відчуття вдячності батькам за їх турботу.